І що тепер? Я п'ю воду з лимоном. А ти що п'єш? Я дуже радий за тебе, що ти п'єш воду з лимоном. Стола не труси. А то що? Студію на шейки. Окей, друзі, я вітаю вас. Сьогодні прокинулися. Хочу з вами поділитися відносно того, що відбувається. І багато людей, не те, що багато людей, а я чую слова «насійте паніку». Я бачив скептицизм, коли я робив свій перший ЕТР з приводу коронавірусу. Якийсь лікар, я розумію, освічена особа з львівської лікарні, чи звідки він там. І він так скептично, типу, що... Типа, знайшовся ще один епідемолог, чи мікробіолог, чи ще щось. Ні, я не мікробіолог, я не епідемолог, але ніхто не заборонив людині розуміти процеси. Коли я йду до лікаря, і я пояснюю, я трошки іншого складу людина, я не прожив своє доросле життя, коли я хворів в країні третього світу, де медицини фактично, ну, майже вона відсутня, да? Не те, що медицина, а система охорони здоров'я громадян. Да? І громадяни повинні, багато з них, за коштів, да, за того, що нема чогось в наліччі, або за того, що, ну, скажімо так, кваліфікація деяких докторів або медичного персоналу досить така під питанням, ці люди вдаються до самолікування. Тобто я в цій стадії не знаходжусь. Наприклад, моя жінка, вона знаходиться от напроти мене зараз, вона ще в цій стадії. Перше, про що вона думає, плюс вона також зіштовхнулася з деякими недоліками американської системи охорони здоров'я. Тобто тут побачити доктора можна чекати місяць-два, і це якось незвично. Українці звикли побачити доктора дуже швидко. Тобто ці люди знаходяться в той якби когорті, да, яка ставить самолікування, може на перше місце, а до спеціалістів звертається вже коли вже, ну вже все, як то каже, руки, ноги вже відсохли, тоді вже до спеціаліста йти. Ні, в мене не так. Я звик до якісного медичного обслуговування, не кажу, що я дуже часто звертаюсь. Але коли я потрапляю до лікаря, я завжди повинен знати, що відбувається з моїм організмом. Ну, на науковому рівні. Не просто я починаю лікарю демонструвати, який я розумний, який я начитаний, я там на інтернеті все начитався. Я багато начитаю на інтернеті з приводу медицини. Я іду і дивлюсь те, що мені, наприклад, конкретно треба, але не шукаю діагнозів. Я завжди довіряю саме американським спеціалістам. Іноді в якихось складних моментах, так, треба думка, тобто діагноз двох, навіть трьох незалежних лікарів, для того, щоб знайти приблизно статистично хоча б. Ну, це я кажу про щось, якісь там онкологічні захворювання чи ще щось. Але медична наука в Сполучених Штатах на досить високому рівні. Я думаю, що можна сміливо заявити, що на найвищому рівні в світі, тому що вона найкраще за усіх спонсорована. Саме американська медична наука має найбільший бюджет у світі. Так от, і коли я потрапляю до лікаря, я завжди, тобто я не ставлю себе розумника, але я задаю питання, і лікар, до речі, з задоволенням, пояснює мені на рівні, якби він розмовляв зі своїм, наприклад, колегою, тобто він бачить пацієнта, який розуміє наукову сторону цього питання, і він пояснює, що відбувається, да, там, з шкірою, з тим, з органами, да, чому ці м'язи чи сухожилля треба саме через біль після операції, наприклад, реабілітувати для того, щоб флексибіліті, тобто, ну, як це, рухомість суставу повністю відновити такою, як вона була. І все інше. І мене це завжди цікавило, я це завжди питав. Тому, коли я розмовляю про коронавірус, я не є спеціалістом, але я не є дурним або якимсь
не знаю, корову якоюсь, якою будуть просто вказувати, в який загон на карантин піти. Зрозуміло? Тому зараз багато людей каже, а що ти там кажеш, бо ти там не спеціаліст. А не треба бути спеціалістом. Інстинкт самозбереження у всіх повинен бути розвинутий нормально. І в українців він достатньо, я думаю, досить високо розвинутий. Не у всіх, на жаль, але розвинутий. І ми маємо право, пересічні громадяни, не, може не вчити медичній науці, але хоча б вчити засобом, як вижити. Вчити засобом, що саме, ну, як би відбувається, і повинна бути абсолютно і повна прозорість. Так от, я хочу сьогодні з вами поговорити просто зі своєї точки зору, щоб ви зрозуміли, і я хочу, що мене побудило вийти в цей етер і з вами поспілкуватися. Сьогодні моя дружина проглядала Фейсбук і дивиться Кварелидзе в неї або в друзях, або підписана, я не знаю. Ну, як би там не було, він написав наступний пост. 2 години назад, може вже 3 години пройшло. І він написав наступний пост. «Предлагаю временно декриміналізувати відповідальність для тих, хто зарядит в морду, башку тому, хто искусственно сеет, разгоняет панику ради просмотров и лайков». Окей, я сподіваюсь, що я не відношусь до людей, які заради проглядів та лайків будуть використовувати тему коронавірусу, аби мене побільше людей подивилося. Я думаю, що в мене є інші засоби, інші методи, інша тематика для того, щоб мене дивилося багато людей. То я сподіваюся, що Девід і люди, які розподіляють його думку, в цей момент мене, ну, хоча б виключать з кількості тих блогерів, да, відеоблогерів, які просто хочуть собі набрати якусь популярність. І я вам просто хочу розказати, що відбувається в нашому житті і як цей вірус впливає на наше сьогоднішнє та майбутнє. А ви вже для себе судіть, чи це паніка, чи це ні. Два тижні тому я передбачав, що паперу туалетного та серветок в магазинах не буде. І ну, я не хотів розводити паніку, і приблизно 2 тижні тому ми все одно були в Костко, це величезний магазин, який продає якби оптом. Це як метро, да? Метро схоже трошки в Україні на такий магазин. От, ми взяли здоровенницьку упаковку цієї туалетного паперу, але ми його беремо там раз на 2 місяці. Якби, планово, регулярно. Да? Тобто це не була якась паніка чи ще щось. Ну, я в той момент подумав, що може б не заважало грибанути ще одну. Але ми її не взяли. На сьогодні його нема. На сьогодні все на полицях нема. І я дуже добре розумію, що така паніка в Сполучених Штатах Америки, вона відбувається час від часу. Я пам'ятаю дуже добре West Nile Virus, який цими москітами, комариками передавався. І дуже серйозні заходи, тоді я ще мешкав в штаті Нью-Йорк, дуже серйозні заходи з боку уряду, з боку там всіх цих персоналів, навіть силовиків так званих, да, правоохоронних органів. Все це відбувалося. Я пам'ятаю, як люди одразу бігли і без розбору все хапали, і на полицях все пропало. І я тоді сміявся, і я казав, це просто паніка, це просто, ну, от є такі люди, вони не дуже розумні, вони не розуміють, що відбувається, вони не можуть прорахувати, вони не розуміють цю хворобу, вони не розуміють, що комар за своє життя може пролетіти найбільшу дистанцію за все своє життя, як правило, 2 мілі, тобто 3 кілометри. Тобто рознос цього віруса, він зовсім по-іншому відбувається, і достатньо знищити комарів та їх ці лічинки, щоб зупинити цю хворобу. Це зовсім інше. Те, що відбувається зараз, зараз відбувається страшна річ, яка прийшла третій раз вже з Китаю, який за своєї голодовки, справжнього голодомору 70-х років, бо комунізм інакше, ніж голод та біду та лихо, і планова економіка, і всі ці демократичні соціалізми, де держава повинна потурбуватися про громадянина,
Вони всі приносять голод. Як це не дивно. От. І голод, який був в Китаї, вимусив комуністичний уряд Китаю 70-х, наприкінці 70-х років, дозволити farming of wild animals. Тобто дозволив їм розводити не тільки тих свійських тварин, яких ми знаємо, це кури, да, це там, що там, ці корови, барани. Вони також почали розводити все, що повзе, все, що має якесь м'ясо, тобто це і змії, якісь екзотичні, і навіть тигри, там якісь, ну, левів там нема, здається, в Китаї, вони всі в Африці. Ну, ви розумієте, все, що можна, не знаю, піймати, забити і з'їсти, їм дозволили, і причому приватному сектору почався так званий НЕП, да, нова економічна політика, до якої колись вдався Ленін, коли ну, з голоду почали вмирати всі в тої Росії більшовицькій. І кожного разу за того, що всі ці, я думаю, зараз купа інформації вже на інтернеті, купа нової інформації, яку ми, ви, може, до цього не знали, і всі ці wet markets, тобто ринки, базари, де продається сире м'ясо, і живі тварини тримаються в цих клітках, да, в Китаї. Ну, це Китай. Там ужасні ці санітарні умови, як завжди. Ці клітки одна на іншу, там з кишечника щось опорожняється однієї тварини в їжу іншої тварини. І так це, коротше, ці віруси переходять з одного в інше, і коронавірус, він, до речі, перейшов через три species. Тобто він перейшов через три різні біологічні організми. Він почався в одному, там, екзотичному тварині, перейшов в іншу тварину, і вже м'ясо тої тварини, чи що там, або торкалися, або що, вже люди, і так цей вірус потрапив до людей. Ну, це вже третій раз, коли Китай за останні оці 30 років, 70-х років, зараджає світ оцією своєю херньою, я по-іншому це назвати не можу. Це от їхня, коротше, без коментарів. Третій раз. І я сподіваюся, що в цей раз, бо кожного разу цей комуністичний уряд забороняє ці маркети, ставить, ну, банить це, як в банк когось відправити, да, є таке слово, забанити там діяльність якусь, наприклад, да. Все це він робить, потім світова наука за рахунок платників податків, як правило, західних країн, де ця наука найбільш розвинута, поборює, долає цей вірус, і потім проходить якийсь час, все заспокоюється, і цей комуністичний уряд знову дозволяє, і ці маркети знову відкриваються, процвітають, бо вони бояться, що сектору планової економіки, яка в Китаї все по сьогодні присутня, не вистачить, щоб прокормити таку купу людей. Ви знаєте, населення Китаю, ну, більше мільярда людей. І вони тому дозволяють, щоб це сталося. Таким чином, Китай є генератором оцих outbreaks, оцих penetration, коли вірус, який, може, не знаю, сотні тисяч років він був притаманний якійсь пташці, або якійсь тварині, або якийсь там літуча миша, чи ще щось. І він там серед цих species знаходився, тобто серед цього генетичного, якби, різновиду, і не переходив до інших. Саме в Китаї створені умови, що воно може це статися. І це сталося, і вже третій раз сталося. І якщо минула епідемія унесла життя, SARS-вірус, хто ще пам'ятає це, унесла по всьому світу життя 300 людей, то зараз, я не знаю, на сьогодні, на вчора вже 3 тисячі людей померло. Спочатку я дещо скептично поставився до цього вірусу, тому що я знав інформацію про те, що люди, в яких слабо з диханням, насамперед, да, або слабо з нирками, вони є в величезній групі ризику, і, як правило, будь-яка хвороба – це насамперед діти і люди похилого віку. І статистика показала на перших, якби, тижнях, що, ну, нема, поки що не було ніяких дитячих смертей. А от смерті людей похилого віку і наша
Сама перша хвиля, яка в штаті Вашингтон відбулася, тобто на Тихоокеанському узбережжі, північніше Каліфорнії, Орегону, під канадською границею, там є, до речі, величезна українська діаспора, хто цього не знає, це діаспора релігійна насамперед, за релігійною ознакою, вона, ці люди називають себе протестантами, і там, ну, не менше, по розрахункам, не менше 250 тисяч українців туди емігрували. І вони там мешкають, в Сіетлі. Сіетл, штат Вашингтон. І там перших зараження було масове. Це в домі престарілих, щоб вам було зрозуміло, nursing home. Це причому дом престарілих, там все ж таки є медичний персонал, там є все-таки заходи і санітарії, і все, що хочеш. І там померло 15 людей похилого віку, дуже швидко, коли відбувся contamination, тобто зараження. І звідти, це вважається, що це може був перший очаг, може ні, але звідти, саме з Pacific узбережжя, тобто Каліфорнія і штат Вашингтон, хвороба почала розповсюджуватися далі, а на East Coast, на східне узбережжя, хвороба потрапила через бразильську делегацію, де президент Бразилії, коли він зустрічався на вищому рівні з Трампом, одна з людей його оточення, одна персона була заражена. І від нього вже позаражалося там, ну, коротше, президент не заражений, там всі високопосадовці не заражені, бо ця людина там дуже в контакт не вступала, близько, може, не підходила, но один з стаферів сенатора, не пам'ятаю від котрого штату, заражений, вже позитивно тестуваний. Для тих, хто пам'ятає якісь фільми, да, там, голівудських актерів, Том Хенкс заражений, хто цього не знає, і мер Майамі, штат Флорида, вже тестовані позитивно на цю хворобу. І в мене було до цього, якби, враження, що, ну, смертельна вона лише для людей похилого віку. Но ні, вона смертельна для будь-кого. Коли людина 34 роки, да, ще й доктор медицини, який знає, ну, покраще за багатьох, як ізолювати себе, як протистояти хворобі, і ця людина вмирає, то це серйозний аларм. Це серйозний аларм. Я не розвожу паніку, я розказую те, що відбувається. І хто цього не розуміє, в Сполучених Штатах Америки статистика за останні півтори доби подвоїлась. Тобто ті тести, про які було відомо, що люди заражені, і ті смерті, які було відомо, що люди загинули, за півтори доби ці цифри подвоїлись. Коли така людина, як пан Саквараліца, починає розказувати, ну, я взагалі в шоці, що людина такої освіти і такого виховання, як-не-як, чи він вже звик, може, до українських реалій, чи він може, ну, не хочу негативно казати про націю, ну, дуже схоже до того, що він опустився до рівня натовпу. Головного натовпу в Україні, який є невигласами, як мінімум. При цьому агресивними та жорстокими. Що значить бити морду тим, хто розводить паніку? Скажіть, а коли Голодомор був, може, теж треба було до панікерів, ну, прислухатися? То, може, не їли би власних дітей, не варили б з них суп? Правильно? Як ви думаєте? Страшні речі. Страшні речі. Канібалізм був і в Америці, коли йшли за золотом в Каліфорнію. Страшні речі відбувалися, коли люди потрапляли в умови, до котрих вони абсолютно не очікували, що так може статися. Не прорахували. Несерйозно ставилися до загрози. Я вам пояснюю про свою загрозу. У мене зараз була розмова з моїм партнером по бізнесу з Чикаго. І я йому... Я можу вам передати нашу розмову, вона не є ніякою секретною. Вчора він мені сказав, що в нього, в його дружини і маленької дитини, який 3 роки, 3,5-3 роки, зараз температура
Вчора, тобто позавчора, в нього була слабкість загальна. Зараз температура, якийсь кашель. Я йому сказав, одразу йдіть перевіряйтеся. Він каже, та ні, може пізніше. Кажу, ні, одразу. Одразу. Чим раніше ви з'ясуєте, що з вами відбувається, тим краще. Одразу. І сьогодні вранці я йому пишу, от я тільки прокинувся, я йому пропишу. Я йому пишу наступні речі. Перше, я питаю, чи ти перевірився. Ну, він ще не відповів. І другий меседж, який я написав, я йому написав, що я думаю, що треба зараз звертатися в банк і просити їх трьохмісячну відстрочку по платежам хоча б за траки. Хоча б за траки. Мене в борг взяти трак, це мій бізнес. Я owner-operator, я незалежний контрактор, який знаходить сам собі роботу, її виконує, за це отримує гроші. Всі гроші я повинен заплатити позику банку, паливо, всі дозволи, реєстрації, правильно? І тоді що залишається? Те залишається мені. З цього мені величезну частину треба витратити на щоденні витрати сім'ї, наприклад, да? І ще якусь частину відкласти або викласти в обладнання для того, щоб, ну, підтримувати техніку в нормальному стані, щоб я міг робити свою роботу. Дуже таке complicated, складне. Все це досить складне. О. І я йому сказав, що я думаю, що треба звертатися, вже прийшов час, звертатися в банк. І в банку є така опція, не кожен банк це робить, але коли ситуація критична, це розказує, мабуть, Девіду Сакварлідзе, тому що він зараз, я так розумію, український політик, а українські політики – це люди, які, вибачте, ніхіра не роблять. Ніхіра не роблять. Вони тільки ну, обговорюють філософське питання, скажімо так. А коли тобі треба політиків утримувати за свій рахунок, тобто вас, пан Девід, утримують панекери, такі як я, окей? Американських політиків я отримую за свій рахунок, бо я повинен піти, зробити роботу, розрахуватися з усім, кому я повинен, банки, страхові компанії, паливні компанії, да? А потім ще з цих грошей, ще дати гроші, щоб вас, політиків, утримувати, щоб ви, ну, вам же треба каву попити, там, хліба поїсти, да? Наче ви мрете просто, правильно? О. І я людині сказав, що зараз треба звертатися до банка, і нам треба, я думаю, спробувати отримувати відстрочку на 3 місяці. Тобто 3 місяці хоча б не платити хоча б за трак. Як в мене це виглядає? У мене це виглядає, друзі, дуже просто. Трак $3600 на місяць, трейлер новий, який я забрав нещодавно в Флориді, який я 9 місяців чекав, коли його зроблять по моєму проєкту, приблизно 2400. Це вже $6000. Страхування, яке обов'язкове на трак, на трейлер і на карго, тобто на вантаж, без котрого я не можу оперувати, це $1800 на місяць. Це вже 6 плюс 1800, 7800. І до цього можна додати ще раз на рік, як мінімум я плачу реєстрацію. На трак це $2000, на трейлер це ще якісь гроші. Ну, це можна спокійно ще $200 на місяць додати до цієї суми. Тобто $8000 я повинен заплатити в місяць, якщо я палець об палець не ударю, щоб ви розуміли. А коли я поїду щось робити, щоб ці $8000 заробити, мені ще за паливо треба віддати, мені ще масло поміняти треба, $300-$350. В траку поміняти масло і фільтри. Мені ще відсоток треба дати від посередникам, бо це фрі-маркет. Є брокери, правильно, є посередники. І щоб зібрати ці гроші, їх віддати, а ще зароби на сім'ю, от і Рустама нема часу навіть ВТР зайвий раз вийти. Вже не кажучи, керувати національно-визвольним рухом в Україні чи займатися організацією на 100%. Бо я не Девід Сакварлідзе, я той, хто спонсорує таких, як Девід Сакварлідзе. І тому від таких, як Девід Сакварлідзе, я особисто очікую дуже розумних, зважених, серйозних речей. І коли людина каже, давайте
дамо індульгенцію тим, хто наб'є морду, слова, наб'є морду панікерам, то я згадую Сталіна, згадую Путіна, я згадую якісь російські ці етичні так звані норми і стандарти. І це пан Девід Саакварелідзе, який ну, з Майклом Саакашвілі повинні були, ну якщо не принести свободу і демократію України, хоча б на власному прикладі демонструвати, що це таке. І як виглядають і поводять себе люди з таких суспільств. Я був шокований сьогодні вранці, коли це побачив. Я думаю, він це прибере часом. Бо мені цікаво, якщо я не помиляюсь, в Україні, здається, одна людина померла на стан вчора чи позавчора. Мені цікаво, а що буде писати потім пан Девід, коли помре перша тисяча? Я поясню, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки зараз померло вже декілька десятків людей. Хоча, ну буквально, коли я приїхав додому і ставив трак, ми чули, ми не мали жодного випадку смерті. Траки поставили ще нещодавно, два тижні не пройшло. Жодного випадку смерті не було. Було декілька кейсів підтверджених, і все. В Аризоні був один-єдиний кейс. На сьогодні в Аризоні вже, я не пам'ятаю, скільки там, вибачте, не приготував я інформацію, кому цікаво, ви можете і по окремому штату, і все це. 11 підтверджених. 11 підтверджених, мені підказує дружина. Сьогодні в Аризоні 11 підтверджених вже випадків. Плюс місцеві лікарі кажуть, що якщо є вже 11, то вони розраховують, що 70 тисяч ходить заражених. Да. І вони кажуть, вони проєцирують, що якщо у нас є 11 випадків вже підтверджених, а багато людей не звертається, не тестується, ще щось, то їхня проєкція, що носіями вірусу зараз в Аризоні, це найбезпечніший штат, я трошки пізніше поясню чому. І одна з причин, чому я вибрав, обрав тут жити, це була одна з причин, не головна, але одна з них. Носіями вірусу в Аризоні, в штаті Аризона, зараз можуть бути до 70 тисяч мешканців. То повернемося до мого приятеля з Чикаго. Коли я йому написав про цей банк, і я йому описав, що зараз будуть серйозні проблеми у нас, в нашому бізнесі, він мені запропонував не панікувати. Я йому пояснив, що я не панікую, тому що паніка – це емоційна дія або емоційна реакція. У мене нема ніякої емоційної реакції, хіба що мені шкода людей, які жили своїм звичайним життям, і тут прийшла смерть. Несподівано, з якоїсь, вибачте, сраного Китаю. І отак от. Мені жалко італійців, мені шкода кого завгодно, німців, французів, українців, американців, які люди жили своїм звичайним життям. І оці якісь макаки в тому Китаї, які ніяк своїм комуністичним урядом не впораються, живуть цим полурабським життям. І всі ці розкази, який Китай крутий, і як Китай там саме могутній, яка там в них армія, все це. Мені ці байки про комуністичні країни розказувати не треба. Я знаю, якою ціною це все досягається, і як швидко це падає, як колос, да, на глиняних ногах. Гітлеру це не вдалося зробити з Радянським Союзом. Він не знав, що треба було просто почекати, і він би сам би самозруйнувався, бо всі комуністичні, більшовицькі, соціалістичні режими, саме це з ними відбувається. Вони згнивають знутрі. Хоча в загниванні вони завжди звинувачували Америку і Захід. От. І мені шкода цих людей. Но мої висновки, вони не є емоційними. Тому, коли хто скаже, Рустам, ти панікуєш, ти паніку розводиш. Ні, я не розвожу паніку. Я бачу, що кількість заражених людей, згідно статистики, яка не відображає реальність. Бо статистика, це треба, щоб людина знайшла навіть час. Багато людей настільки зараз зайняті своїми справами, що ми відірватися від них не можемо. Америка дуже бізі країна, хто цього не знає. Хто тут жив, прожив, той вже знає, що часу ні на що нема, бо треба йти і щось робити постійно. Я своїми українськими друзями багато раз спілкуюся більше текстом, ніж розмовою. І знаєте, я от в цьому році, я познайомився з людиною, да, з якою я дуже багато спілкувався,
І я помітив, він, ну давай поговоримо, давай поговоримо. Йому по телефону треба. Він звик, що в Україні можна стати, отак стати, і лялякати по телефону. Вибачте, ну так воно є. Півгодини там, поки не налялякаєшся. В Америці я не можу собі це дозволити. Я йому кажу, пиши, коли в мене буде час це прочитати і тобі відповісти, я тобі відповім. Я не, мені є що робити. Якщо ти можеш стати і півгодини лялякати, я не можу собі це дозволити. Окей? І мої висновки, вони не є емоційними. Абсолютно ніяких емоцій, окрім співчуття і шкоди людей, котрих це зачепило. А зачепить це, я думаю, усіх. Якщо вас це медично не зачепить, це зачепить вас економічно. Я українцям вже пропоную готувати, що ви там завжди готуваєте. Готуваєте, вибачаюсь. Готуєте на випадок світової економічної кризи. Ті, хто пам'ятає 2008 рік, ще якісь роки, готуйтеся, будь ласка, люди. Бо криза йде, і вона буде. Бо я цю економіку знаю дуже добре. Да, вона вільна, вона риночна, вона могутня, є резерви, і Трамп зараз emergency declaration вчора зробив. Такі робляться тільки під час війни, хто не знає. І до того, що вже Конгрес дав з гаманця країни, Трамп має право, як президент країни, висвободити ще 50 мільярдів доларів, що вчора було зроблено на боротьбу з цією проблемою. Готуйтесь. Бо хто б мені не казав, панікуй, не панікуй, я скажу одне. Тільки те, що туристичне агентство і лайнери перестали отримувати пасажирів, тільки те, що в аеропортах зараз два рази менше людей, ніж зазвичай, то я вже знаю, які будуть наслідки. І це буде продовжуватися довго, і це ще займе деякий час, щоб з цього кризи цієї вийти. Плюс, коли звертаєш увагу, що ціни на дома, на нерухомість, це теж дуже великий сегмент маркету, росли вверх 7-8 років, то я знаю, що рано чи пізно, а 7-8 це майже, я думаю, вже межа, вони повинні піти вниз. І вони підуть. Як наслідок цього кризи, кризи, яка зараз вже відбувається. Коли людина в моєму бізнесі їде з Сан-Франциско, в Х'юстон, Техас, Сан-Франциско, Каліфорнія, це досить велика відстань, це, ну, літературно кажучи, пів країни треба проїхати. Людина везе туди вантаж, привозить його туди, це зараз, нещодавно, і там стоїть 4 доби і не може знайти вантажу, яким поближче додому доїхати, то це вже серйозно. І людина поїхала пуста. Тобто заправив повні баки, 800 доларів залив, да, і поїхав пустим, щоб потрапити додому. Такого ще не було, воно вже відбувається. Маркет вбити, ціни вбити насамперед емігрантами з колишнього Радянського Союзу, які звикли заробляти не головою, а сракою, я вибачаюсь. Що означає заробляти сракою за кермом? Це, ну, якщо не платять, то тоді я проїду довше. Я буду не 11 годин їхати за кермом, як положено по закону, а 16, а потім я там щось сфальсифікую логбук свій, і все таке. Тобто, бери побільше, кидай подалі. Ну, як Сталін вчив. Більш людям нічого в голову не приходить. Бо треба заробляти головою, треба заробляти витримкою, треба себе дешево не продавати. Ці люди не вміють себе дешево не продавати. Ці люди, один з блогерів українських, до речі, російськомовний, на Ютубі, я пам'ятаю, як всі сміялися, це сталося десь рік чи півтора тому, він розказував всім, він працює на другому причепленні, ніж в мене, більш дешевле в них перевезення, але він всім розказував в цьому відео, як треба всім їздити за 2 долара міля, за 2,20 долара міля і не менше. І він навіть не помітив, як він проговорився в цьому відео, сказав, ну от я зараз хочу доїхати додому, там, то я взяв з Флориди там, на Нью-Йорк за долар 50. Уявляєте, яка там обурення були в коментах, і всі йому казали, слухай, ти всім кажеш, за скільки їздити, а сам воно ціни демпінгуєш. Бо тобі так треба. Бо тобі так зручно. Розумієте? Зараз буде криза,
Я готуюсь до кризи. І так, да, коли мої друзі кажуть мені, не панікуй, друзі, я не панікую. Криза буде. Якщо у вас недостатньо досвіду або аналітичних здібностей, то ну, ви можете звертати увагу на мої предостереження, а можете не звертати. От, ну, це не паніка. Нам всім іде великий гаплик в той чи іншій формі. На жаль, це життя. Все йде або вверх, або вниз. На місці нічого не стоїть. Загине багато людей. Вірус highly contagious, тобто заразність цього вірусу поки що на такому рівні, на котрому, я не знаю, тільки там якась ця сибірська чума, чи які там ці віруси, які тримають тільки в військових лабораторіях по всьому світу, як біологічну зброю, розумієте? Дуже висока заразність. Нема повної інформації про цей вірус, бо якщо б була повна інформація, то була вже і вакцина. Вакцина очікується. Саме оптимістичні прогнози, очікується вакцина через 2-3-4 місяці. Бо вакцину, коли навіть її приготують, вона ще повинна пройти medical trials, так звану перевірку, і потім на пацієнтах, які вже, ну, при смерті, як то кажуть, потім вже на заражених, але з кращими шансами, і потім вже на здорових людях. Це займає час. І якщо вакцина є завтра в кожному шпиталі всього світу, от завтра вона є. Тобто завтра ви вже, у вас якась температура піднялася, щось кашляєте, йдете, тестуєтеся, і тест є, і він вам показує, що ви хворі коронавірусом, і є вакцини, і вам її дають, і все нормально, і ви, нема смертельної загрози. То те, що вже відбулося на даний момент, я думаю, ще 9 місяців у нас буде економічна криза. Вже те, що відбулося, вже той перепад попиту і пропозиції на ринку, вже той дефіцит, вже те, що інвестори зупинили свої інвестиції, вже те, що за перших 4 хвилини відкриття Нью-Йоркської біржі індекс Доу Джонса впав на 2000, я таке пам'ятаю, таке було, коли була терористична атака на Нью-Йорк 11 вересня 2001 року. Це було на моїх очах, на моїй пам'яті. І саме так падав Доу Джонс. І це показник. І зараз, поки знімуть всі ці дозволи, це я кажу у випадку, якщо вакцина вже завтра в кожному шпиталі світу, включаючи Україну. А ви розумієте, що цього нема і ще деякий час не відбудеться. Тому цей avalanche, цей обвал, це цунамі, воно ще, не те, що воно вже набрало силу, дійшло до піку, і зараз вже ми, як людство, почнемо якби знищувати наслідки. Ні, воно ще, ця хвиля, вона ще не досягла своєї найбільшої висоти і могутності. Вона продовжує набирати швидкість. Наслідки, як по здоров'ю, так і економічні, будуть дуже серйозними. Це пандемік. І Девіду Саквалідзе перед тим, як публікувати заохочення російського, самосправжнього російського мордобою, бо морди б'ють, ну, в Росії так прийнято, а в інших країнах, ну, не б'ють так морди. Вибачте. Йому треба, мабуть, ознайомитися, що світова Організація охорони здоров'я каже про цей вірус, да? І які оголошення роблять такі люди, як президент Сполучених Штатів, або ця Всесвітня організація охорони здоров'я. Може, їм треба морди побити, може, вони панікують, чи я. Це дуже-дуже серйозно все. Нагадую вам, що готуйтесь, brace yourself, так кажуть американці, знаєте, бо ми зараз падаємо. Розумієте, ми зараз в польоті, і от колись ми, кудись ми там впадемо. Хто розіб'ється насмерть, хто залишиться в живих. Але від нас вже дуже мало залежить. Brace yourself, як то кажуть, да? Якось себе вже приготуйте до удару. Так перекладається ця сентенція.
удар буде економічний і, не дай Боже, медичний. Не дай Боже. І від медичного, будь ласка, я розумію, що політична ситуація в країні, що треба йти за щось протестувати, треба йти показувати своє там негативне ставлення до будь-яких там, як проросійських, яких, в сторону Росії якихось моментів, антиукраїнських моментів. Я все це розумію. Но я нічого не бачу поганого в тому, що навіть існує зараз тимчасова заборона на те, щоб зібралося більше людей. Там більше 60 в Києві, да? В інших цих містах більше 200. Дуже подібна заборона зараз існує в кожній європейській країні. В Італії, думаю, що взагалі, ну не те, що більше 3 не збиратися, ну там серйозно взагалі. Там взагалі всі, зараз всі готуються сидіти по домам, по всім країнам. Бо треба 2 тижні, щоб з ним поратися, треба 2 тижні. Якщо, скажімо так, людство на 2 тижні сяде додому і всі, ніхто не буде торкатися поверхні, де може бути вірус, ніхто не буде біля людей, які є носіями віруса, то за 2 тижні цей вірус повністю закінчить своє існування в нашому генетичному різновиді. Йому не буде нового хостингу, йому не буде нового тіла, куди він може потрапити, і він закінчить своє існування. Так, при цьому помруть люди, яким, ну, як то кажуть, доля померти, що нема вакцини, і їх організм дещо більш ослаблений до цього вірусу. Хто виживе, той виживе. Но через 2 тижні, якщо кожен перестане, скажімо так, в ідеалі, да, одне з одним спілкуватися не по телефону, а особисто, рукопотискання, обнімашки, цьоменьки-бубеньки, якщо цього не буде, за 2 тижні цей вірус зникне. Так що в наших силах дуже багато чого. Дуже багато чого. Я розумію, що це дуже важко. Наприклад, мені зараз треба поїхати в банк і покласти чек, і я вже думаю дзвонити людині і сказати йому про мої concerns, да? Як це перекладається, озабоченість, да? Глибоку стурбованість, і запропонувати, що може я йому прямо з свого телефона ці фінанси переправлю в електронному вигляді, щоб я не ходив в банк. Бо в банку треба взятися за ручку двері, в банку треба підійти до стойки, на яку хтось до цього спирався. Розумієте, я не хочу нічого зайвого торкатися, мені це зараз не цікаво. У мене є про що турбуватися. Я знаю, що йде економічна криза. І я знаю, що з такими розходами в місяць, тільки на бізнес, як 8 тисяч доларів на місяць, я досить серйозний кандидат на банкрутство. Мене це хвилює. А ще, якщо я в сім'ю принесу вірус, то взагалі, ну вже без слів, як то кажуть, то вже фініш. Розумієте? Тобто, я вам пояснюю, як людина, ну, з якимсь інтелектом, який там в мене не є, не буду робити притязання, що я там якийсь Ейнштейн чи якийсь там геній. Ну я, от в мене такі з цього приводу думки, в мене з цього приводу висновки, чи емоції. Ну не знаю, подивіться на мене, я не думаю, що я зараз дуже емоційний. Я взагалі зараз дуже стурбований, бо десь там кава повинна була бути готова, і я, от вона ще не готова, це мене теж турбує. І я також думаю, як, ну, зайвого разу не виходити з хати, на жаль. Бо треба працювати, треба борги банку віддавати і все, так що. Ти бачив, там глядачка пише з Італії, що ми в Італії сидимо вдома, якщо виходиш, то тільки по виправданій потребі, інакше штраф 202 євро або тюрма 3 місяці, як тобі? Ну, Італія прийняла серйозні міри, так. І уяви таке, якщо сказати українцям зараз, що якщо ви вийдете з дому, вам штраф там 2000 гривень, да? Або тюрма 2 тижні, не 3 місяці, нехай буде 2 тижні. Яка буде реакція людей, які абсолютно не розуміють, що є необхідність якихось засобів і мір? Їх реакція буде про те, що ні, та слава Україні, та пішли всі на протест, та пішли всі їм скажемо, та пішли їм ТМТ. Та заявимо те, вони всі пішли,
Серед них їх зібралося, наприклад, там, не знаю, 800 людей, всі прийшли на Майдан. Серед них є 5 носіїв вірусу, які саме про це ще не знають. Проходить 2-3 тижні, 15-20 людей мертві. І що? І для чого? Тобто повинен бути якийсь розум, я не знаю, якийсь інтелект. І ви знаєте, є таке поняття соціальний дарвінізм. Він є навіть в масштабах країни. В масштабах світу, я думаю. Якщо Венесуела не така розумна країна, ну вона як країна не загине. Ну як державотворення якоїсь форми, наприклад, соціалізмом, да? Я думаю, вона своє існування закінчить. Те ж саме сталося з Радянським Союзом, який, думаючи, ідеологія, сама тематика Радянського Союзу, це вже, якщо в сторону навіть відставити фізичне вбивство і тортури мільйонів власних громадян, що взагалі, ну, unthinkable. Це, про це навіть, ну, нормальна жодна людина навіть подумати таке не може, що такий уряд, люди можуть такий уряд привести до влади і підтримувати його багато років. Це взагалі unthinkable для будь-якої нормальної цивілізованої людини. Ну, тема економічна Радянського Союзу була в тому, що за рахунок голодомору в Україні можна індустріалізувати Донбас, наприклад. За рахунок того, що відібрати у людей те, що належить їм, навіть, ну, нищим людей, якими були радянські громадяни, можна соревнуватися, да, якісь змагання робити з Америки відносно ядерної зброї, яка коштує шалених грошей, відносно там підводних човнів ядерних, чи ще що. Що все привело до банкрутства, економічного банкрутства цієї країни. Тобто, про що каже соціальний дарвінізм, так званий? Це не справжня якась наука, чи ще, це просто термін. Що таке соціальний дарвінізм? Це коли придурок переходить вулицю, і замість того, що його вчили, подивись наліво, подивись направо, він дивиться в телефон, і тут пролітає машина, і телефон в одну сторону, і осрака в другу сторону, його життя закінчилось. Це коли придурок, який вкрав телевізор, біжить від поліції, забігає в вузьку вуличку і не знаходить, де ховатися, і з цим телевізором пригає гарбічний контейнер, мусорний контейнер. І сидить, бо поліція під'їхала, і стоїть, і дивиться, і він чує ці сирени, бачить ці моргалки, і носа боїться показати. І в цей момент приїжджає мусоровоз, чіпляє цей контейнер, викидує його собі в свій цей кузов, великий контейнер. І після того, коли він ставить його на місце, в цей час автоматично там включається прес, гідравлічна стінка, яка все це компактує. І цього придурка разом з його щастям всього життя цим телевізором компактує до молекул. Це повільно в нього ламається кожна кістка в його тілі. Ви собі таку смерть уявляєте? Це є соціальний дарвінізм. Стюпид, тобто ідіот, вмирає раніше за розумну інтелектуальну людину. І це можна і про країни сказати, і про народи, і про культури, і про що завгодно. Бо коли хоронять отого генерала іранського, роблять з нього героя нації, і під час його похорон затоптали 150 людей насмерть, то я не знаю, може в них така доля. Я дивишся на це все і думаєш, ну, я не знаю, ну, мабуть, вони і така доля в них самознищення, чи, ну, як прочосують, знаєте, як в перукарні є такі ножиці, що так розріжають ваше волосся, чи як. Я вже не знаю, як це пояснити. Мені таке, ну, щоб в Америці таке було, там, в Німеччині, Франції, в розвинутих країнах, мені таке в голову навіть не прийде. А там нормально, так. Чи Китай, який уряд комуністичний приховував факти відносно коронавірусу. Поки вже все, з'явилося декілька людей, які вийшли через соціальні мережі, вже нарешті вийшли на світову громадськість. Приховували. І що вони там зараз кажуть, я слову не вірю. Скільки там вони кейсів, скільки смертів, скільки що. Все, вони вже свою роботу грязну, цю брудну, чорну зробили. Тому люди розділяться на тих, хто, не знаю, буде шукати все ж завгодно в тому, що зараз відбувається, тільки не суть. І ті, хто буде, ну, інтелектуальні люди, будуть звертати увагу на суть, будуть на зміст того, що відбувається, будуть приймати якісь міри, намагатися
зробити якусь безпеку для себе особисто, для своєї сім'ї, для своїх співпрацівників, для кого завгодно. І знайдуться такі, які з цього будуть розводити такі, якісь теорії заговорів, якісь там, ой, панікери, давайте їм морду наб'ємо, і хай це не буде злочином. Дивиться Кваралідзе, мені в голову таке не прийшло, що така людина здатна на таке, на такі вислови. Це просто, ну, середньовіччя. Це середньовіччя для мене. Ну, мабуть, тому в Україні нічого не виходить, бо дуже багато середньовічних людей хочуть щось зробити в 21-му сторіччі. Ну, звісно, що хіба що вогонь розведуть, а от щось далі вже складно з таким мисленням, з такими, я не знаю, розумінням того, що відбувається. Друзі, готуйтеся, до України ще не дійшло, але дійде. Слухай, ну... А коли дійде, є вже якісь там подекі випадки, але це ще нічого. А коли дійде, коли вже це все вскриється... Послухай, мені мама казала, що ще до того, як зафіксували офіційну смерть, да, і якби офіційні перші дані там, про Чернівці, вже привозили в село ховати людей, які померли від цього. Ну, люди діагностували. То таке, я розумію. Мама сказала там, то все. Да, ми говорю, не будемо на це спиратися. Я спираюсь просто на якби наукові моменти і факти. Якщо у нас 11 підтверджених кейсів в Аризоні, і лікарі проєктують, десятки тисяч людей зараз можуть вже бути носіями цього вірусу в нашому штаті, то в Україні, де і клімат не такий теплий, а цей вірус не дуже любить, я знаю, жари, і я сподіваюся, що прийде літо до нас, Ізраїлі, там стане, жара, і теж дуже багато, пишуть, да? Що не допомагає. Рятує, ну, то тепло, значить, ще гірше. О. Іран, там вже теж не було. Ну, добре. І... Друзі, в Україні скупчення людей такі, черги на маршрутки, громадський транспорт, метро. Виявляєте, в метро за ці бильця, скільки людей за день береться. Коли носій коронавірусу візьметься за цю гумову транспортну ленту, і вірус залишається там, і він там живе, не вмирає декілька днів. І кожен, хто торкається руками, цей вірус потрапляє на руки. І достатньо цими руками полізти собі до рота, або взяти щось, що попаде до рота, в нос залізти, де є вже волога поверхня, або потерти очі, цього достатньо, щоб вже самому стати, заразитися і стати носієм цього вірусу. Тобто, якщо до України, а зараз заробітчани поїдуть, да? Якщо до України ще щось не дійшло, з Китаєм там, може, не таке пряме сполучення, але багато людей з Європи зараз, хтось додому поїде, хтось ще щось, і попривозять це все. І я от зараз уявляю, бо в Штатах у нас персональний простір. Ми розмовляємо одне з одним, щоб близько підійти, це вже дуже близькі люди, які, або близькі друзі, які там обнімаються, коли вони одне одного зустрічають. А так ми при розмові навіть, ми стоїмо далі, ніж українці стоять одне від одного. У вас трошки більше азіатства є в цьому. У вас натовп щільніше і тісніше, ніж в Сполучених Штатах Америки. І у нас вже от що відбувається. То я тільки можу уявити, що почне відбуватися у вас. І що тоді почнуть писати ті, хто, ну, я так розумію, не працює, тільки щось розказує усім. Страшно про це подумати. Готуйтесь, зготовляйте продукти, як то кажуть. Сидіть вдома, коли є така можливість. За абсолютною необхідністю зараз треба виходити з дому. І я розумію, кажуть, о, йому легко казати, він там в Америці, типу там. Но мені ніхто тут мене не пожаліє, ніхто мене не врятує. Я пояснюю, є страх банкротства, є страх того, що все піде шкереберть. Я вже не кажу про те, що півтора роки свого життя я поклав, щоб цей бізнес вивести на якийсь рівень, який ось-ось ми вже очікували, що ось-ось він вже нарешті ми з тої яблуні, яку я там півтора роки назад посадив, ми почнемо їсти, як то кажуть, якісь фрукти. І ось вам, будь ласка, і маркет, і вірус, і все, що завгодно. Ну, є фрукти. Фрукти є, так. Да. Вчора був серйозний шапінг.
Вчора ми відправили агента в магазин, всі інші сховалися, щоб навіть не з'являтися там. Щось тут понабирали трошки. Ну, на 2 тижні вистачить, а там будемо дивитися. Так, у нас ще до того було все. Ну, добре, добре, да. Ти справжня хазяєчка, ніхто ж нічого не каже. Не крути дулі. Хто тебе цьому навчив? Я бачите? Українка. Да, я українка. То значить дулю треба скрутити. Да. Я поняв. Бачите, так що ще працюємо над наслідками. Над наслідками ще працюємо. Так, ти зараз договоришся. Окей. Все, я зараз договорюсь, мені сказали, так що я буду закінчувати цей етер. Давайте на якомусь позитиві все ж таки я тут... Я паніку, сподіваюся, не розвожу, жах не... Ну, не забувайте. Зараз будемо займатися клінінгом. Клінінгом, окей. Да. Да. Я буду дивитися телевізор. Ні, клінінгом. Я повинен вивчати, як коронавірус, як з ним боротися. А ти будеш займатися клінінгом, чому? Давай розподіл зробимо. О, друзі, я вам... Бажаю гарного настрою, гумору, якогось затишку сімейного. І знаєте, зараз такий час, що може треба з сім'єю трошки більше часу провести. It's okay. Нічого в цьому поганого нема. Все буде нормально. Все буде нормально. Дощу сьогодні, напевно, не буде. Можна і в басейні покупатися. Дякую за увагу.